Привіт, друзі! Сьогодні будемо знімати таймлапс. Вроді погодка з хмарками, так що должно бути красиво. Побачимо, що вийде. Будемо йти вон на ту гору. Отам. Ось дово. Будемо йти. Будемо знімати оці хмари, бачите? Там внизу це ком'юніті-центр. Це там типа дом культури, так сказати, місний. І там далі парк. За нами. А далі все просто. Ставиш фотик на штатив, включаєш режим таймлапса і ждеш. Ми тільки що туди подождали 20 минут. Тепер сюди. Надіюсь, вийде класний таймлапс. Вторая попытка снять таймлапс. Спустя почти 2 месяца, сегодня 1 сентября, а первый таймлапс, который вы бачили, был снятый 15 июля. Хочу снять таймлапс с того же самого места. Вот тут буду стоять. Тільки на цей раз уже на другую линзу. Сейчас все установлю, вам покажу. Така лінза, подивіться, який передній елемент здоров'яний. Це Rakinon 14 мм. Ручна лінза. Все вручну треба настраювати, на який автоматики в неї нема. Ну, так воно виглядає. Кожних 2 секунди робиться кадр. Тепер треба чекати минут 10-15. А щоб конкретно знати, скільки чекати, можна навіть посчитати. Одної секунди відео буде 24 кадра. Кадр робиться кожних 2 секунди, це тобто 48 реальних секунд. Треба подождати для того, щоб зняти секунду відео. Було хоча б секунд 10 відео. Тобто 48 умножаємо на 10, 480 секунд. 8 минут для того, щоб зняти 10 секунд відео. Подождемо. Наверное, лучше подождати 16 минут. Ну, тепер треба чим-то себе зайняти 16 минут, правда? Позвоню до Тані. Вона зараз гуляє в цьому парку. 15 минут пройшло, 16. Я переставив його на друге місце. Кстати, то ззаді мене це все парк. А оце ось грядки цього парка. Не знаю, зачем це взагалі треба. Що-то вирощують, бачите, там є видно, і латук вирощують, і сонячник. Там жінка збирає черніку.